колишній директор школи, а нині волонтер з Гадяча Олександр Зозуля співпрацює з групою волонтерів «Гадяцький борщ» та «Краснолуцький волонтерський рух». Ми ж зустрічаємося з ним в селі Будаква, що зараз належить до Заводської територіальної громади. У минулому директор школи, гімназії, заслужений вчитель України. Сьогодні 72 роки, але працюю для армії, для допомоги. Кажіть, що вас привело саме тут? Чим ви, як у вас ситуація? По-перше, мені подобається оця жінка. Комунікація в пана Олександра справді на високому рівні, а також він добре вміє пожартувати. Однак, якщо серйозно, то... Відшукував харчові продукти в минулому році. Було все так зроблено, попаковано, все так з такою любов'ю. Люди допомогли завантажитись. Люди сказали, що ще приїжджайте. Мені дуже сподобались люди, які відкликнулись на перший поклик, що потрібно. Я один раз, другий, третій приїхав. Оці кілометри, які ви долаєте, вони варті того? Ну, так. Вас зустрічають добре. До Гадяча це туди і назад, це важко. Непроста дорога. Дорозі, але я ніколи з пустими руками не приїжджаю. Я знаю, що якщо у мене є проблема, то я знаю, що тут її не буде, вона тут зникне. Тут люди все зроблять, щоб, он, дивіться, прийшла жінка, і сьогодні, і зараз вона принесла, навіть розумієте як. Вона збирає в своєму магазині все те, що селом зноситься. Вона має контакти. Я не знаю, сюди підходив і сільський староста, так, да? І люди, які працюють, як воно у вас, комунсервіс, чи як воно, загрузкою робить. Свою волонтерську діяльність пан Олександр пов'язує з громадською організацією, яка називається... Громадська організація, Полтавська обласна організація інвалідів війни, Збройних сил, учасників бойових дій та силових структур. Теплими словами щирої подяки за її волонтерську діяльність Олександр Зозуля відгукується про пані Світлану. Він переконаний, що саме такі, як пані Світлана, справжні українці і є запорукою нашої перемоги в цій непростій війні. Хотілося, щоб молодь більше включалася в такі справи. І яка молодь? Яка може хоч десь. Ну і дуже велике прохання до всіх. Перш за все хочу сказати цій громаді дуже величезне спасибі за те їхнє відношення до цього. А хочу сказати, потрібно не зупинятись. Війна триває. Боляче дивитися, як в Гадячі в нас, наприклад, щось будується, десь щось переробляється. Сьогодні зупинити потрібно все і кинути сили. Потрібно на перемогу. Тільки на перемогу. Буде перемога, будемо ми живі, будуть хлопці живі, будемо робити далі. Нам можна і по такому асфальту ходити сьогодні, він не обов'язково повинен бути плитками. Але боляче, коли на фронт забирають з села людей, а оті ж депутати сидять, розумієте, коли беруть чоловіка 59 років, якому рік ще до пенсії, його звільнять і його забирають, а якесь, пробачте, мордоворот сидить, кафе пооткривали, і вони господарі, і надо всім позбутись ворога. Золоті слова, пане Олександре, і вчасно вимовлені. Звичайні мешканці громади віддають волонтерам останні продукти, гроші, тоді як міський голова цієї ж громади розкошує за їхній рахунок, отримуючи десятки тисяч гривень премії щомісяця. І совість не змусила чиновника відмовитися від цієї премії. Натомість він вирішив закрити школу. А коли терпець людей увірвався, він сховався за спинами депутатів, які залежать від нього. І цього разу Олександр Зозуля не виїхав з Будакви ні з чим. Люди принесли все необхідне, аби українські воїни могли насолоджуватися борщем та мати сили для боротьби. Але чи зможуть жителі Будакви допомогти волонтеру наступного разу, якщо школу закриють і село зникне? Тим часом пан Олександр згадав, що син пані Світлани також служить в ЗСУ і що, можливо, воїн на Великдень теж отримає посилочку від мами. Співпрацюємо і робимо все для того, щоб наблизити перемогу і їм хоч якось морально дати змогу зрозуміти, що народ разом з ними.
Іноді трапляються надзвичайно цікаві події, як от історія, що сталася з волонтером у селі Сари. В якому люди назбирали близько 800 яєць, я перевіз туди, передав, і вони зараз, я їм яйця, вони мені паски, я їх вон, в госпіталь паски відвіз. Звичайно, роботи багато, все треба перебрати. Вчора півдня цибулю перечищали, ну, да, люди привезли. Ну, треба все зробити. Ну, дякую своїй сім'ї за велику підтримку. Сім'ї, моїм друзям, моїм дівчатам тут, які тільки подзвонили, все, капусту квасить, значить, на 10 годин вечора йдемо квасим до утра. Перебирати, значить, перебирати. Це дякую всім людям, дякую. Висловлюю щиру вдячність цій пані. Я її як приїжджаю, так я так цілую її, бо в неї робота така, потрібно скрізь встигати, і клопоту дуже багато. Але, Світлана, мені подобається твоя мужність. Сльози вона завжди вона стримує на собі. От сьогодні я тільки що побачив їх, щоб тебе їх не було. І бачу твої пости в Фейсбук. Хай вони будуть завжди стримані, да, радісні і з надією про майбутнє. Дякую. Самого дякую вам за вашу роботу. Я ніколи не була байдужою, читаю. Завжди рахую, що допомога – це… Стараюсь допомогти людям. Ніколи не відмовляла нікому іще. Так що дякую вам за вашу роботу. Ви мені, ваша родина, мені сім'я вже. А то так, ми сім'ї, ми вже зробили. Так, ми вже сім'ями, так. Назвали подаквою, а в нім живуть від роду і до роду сини і доньки славного народу. Село моє для мене ти єдине, ти рідна цяточка на карті України. Село моє у будні ти в свята, на щире слово й звичай багате. Село моє. Душа народу славна і проста, з глибин віків, як пагін проста, а в ній черпають не. Покидаючи це гостинне, квітуче село з багатою історією, де народились і зробили перші кроки до величі численні видатні особистості, включаючи засновника ОУН Дмитра Андрієвського, інноватора в агропромисловості Михайла Вівчаренка, вченого в області кібернетики Василя Дейнеку та інших талановитих людей, у мене виникає смуток. Чи це дійсно кінець? Чи може славетна історія цього села припиниться з закриттям школи? Але я вірю, що майбутнє залежить лише від нас з вами. I want you to want me, cause I want your love, baby.